З ким зустріти Новий рік? Шлях, Фіона. Фіт. Віслюче. К1 запрошує. 31 грудня. Король і королева, принц Чарльз. 1 січня. Дракон. 2 січня. Попелюшка. Білосніжка. 3 січня. Трумельстількін. З 31 грудня по 3 січня з 18-ї. Наша компанія у Новий рік. Це Шрек! Приєднуйся! Час повеселитись! Шрек. Усі частини. Починаємо з 18-ї. На К1.